На пункт зв'язку ДПРЧ-26 о 22:00 поступив сигнал тривоги про те, що по вулиці Кириленка, 22, горить квартира на 5-му поверсі. Відділення зреагувало оперативно і прибуло своєчасно на пожежу. Завдяки своєчасному дзвінку сусідів було врятовано чоловіка 1981 року народження і надано йому першу медичну допомогу і направлено до другої міської лікарні з термічними опіками обличчя і кінцівок рук. Орієнтовна причина пожежі – паління у ліжку на тверезому стані. Дорогі громадяни нашого міста, звертаємось до вас з проханням обережно поводитись з вогнем і дотримуватись правил техніки безпеки.